Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. Двом співробітникам поліції Тернопільщини оголосили підозру у скоєнні 5 грабежів. З 1 вересня в Україні відімкнуть аналогове телебачення. 4 іменами поповнилася Алея Зірок у Тернополі. Двом співробітникам поліції оголосили підозру у вчиненні злочину. Оперативники внутрішньої безпеки та СБУ задокументували 5 фактів грабежів, які вчинили ці правоохоронці на території залізничного вокзалу у Тернополі. Повідомила речник Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Олеся Орлова. Інформація щодо неодноразових випадків вчинення злочинів співробітниками поліції на залізничному вокзалі у Тернополі була одержана працівниками Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Мова йшла про систематичні факти вимагання грошей з пасажирів за непритягнення їх до адміністративної або кримінальної відповідальності та привласнення особистих речей громадян. Серед цієї викритої групи виявилися співробітники відділу кримінальної поліції та відділу превенції Тернопільського відділу поліції. Співробітники віком від 27 до 37 років. Виявивши на пероні чи у вокзалі особу на підпитку, особи, які знаходились за розпиттям алкоголю, порівняно в встановленому місці у стані наркосп'яніння або без документів, поліцейські відводили до відділку поліції і, погрожуючи тією чи іншою статтею адміністративного чи кримінального кодексу, змушували надавати їм хабарі. На сьогодні прокуратурою Тернопільської області двом співробітникам поліції із цієї групи вже оголошено підозру за вчинення злочину. За словами Олесі Орлової, домівки поліцейських обшукали і вилучили набої різного калібру, сигнальні ракетниці, мобільні телефони, які їм не належать. Портмоне із чужими документами, невирішені адміністративні та кримінальні матеріали, понад $1000 США і 28 тисяч гривень. Також ми телефонували у місцеві прес-служби СБУ, поліції, прокуратури, департамент внутрішньої розвідки. Коментарів нам не надали, аргументуючи, що це не в їх повноваженнях. Також наша знімальна група побувала на залізничному вокзалі Тернополя. Начальник вокзалу Ігор Петрик сказав, що сам побачив на сайті інформацію про затримання правоохоронців, не знає, коли це сталося, коментувати на камеру відмовився, а також не дозволив проводити зйомки у середині. Каже, йому треба запит в Київ подавати. Правоохоронці, що чергують на поліцейській станції номер 3 Тернопільського відділу поліції Головного управління Нацполіції, кажуть, не чули про затримання. Сказали звернутись до речника Головного управління Нацполіції в області Андрія Василика. І ми спробували поспілкуватися з працівниками магазинів і кіосків, що поряд, ніхто нічого не знає. На камеру коментувати відмовляються. Наталя, яка торгує на стихійному ринку по вулиці Богдана Хмельницького, що поряд з вокзалом, вже більше року відмовилась показувати обличчя і називати прізвище. Каже, що правоохоронці лише робили зауваження їй та ніколи не вимагали грошей. Неправда, такого нема ніколи. Просто вони кажуть, щоб йти в друге місце, торгувати там, де є торговий центр, але гроші не вимагають. Такого ніхто не чув. Ми будемо відстежувати цю тему. Сьогодні у Тернополі у День міста на Алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, відкрили 4 нових зірки. Зокрема, алею поповнили імена архівіста і краєзнавця Богдана Хаварівського, журналіста Григорія Бурбези. Третя зірка присвячена 150-річчю Товариства «Просвіта» і ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. Ось схід до Державного архіву Тернопільської області, де понад 20 років пропрацював краєзнавець, архівіст, історик Богдан Хаварівський. А сьогодні, у День міста в Тернополі, навпроти цього входу на Алеї Зірок встановили його зірку – зірку Богдана Хаварівського.
О, побачив. Третину свого життя він відкривав ці двері, які стоять за нами масивні. І для родини це в першу чергу є якимось таким виявом пошани. І ми вдячні місту, яке це оцінило, яке побачило, бо алея є видатних тернополян, тих людей, які зробили певний внесок своєю працею, своїми якимись вчинками. Батько, крім іншого, має так само є нагороджений, є почесним, має орден міста першої ступені міста Тернополя. І якщо говорити так символічно, знаєте, це є зірка, яка на землі світить. І вона з'єднує ті зорі десь небесні батька, які є на небі. Ми однодумці, ми навчалися разом, і я завжди підтримувала його у всіх заходах. І якби не він, то, можливо, я б з такими цікавими людьми ніколи б не познайомилася. А так, отой у світ духовності, у світ поезії, у світ культури, художників, літератури – все це наше середовище. Зірку до 150-ї річниці товариства «Просвіта» відкрили тернополянка Дар'я Чубата і просвітянин з Аргентини Роман Данилишин. «Просвіта міста Тернополя буде бадьорою, натхненною, далекосяжною і продовжить справу і Романа Громяка, і нашого Лучаківського, самого першого голову просвіти. Я щаслива разом з нашими всіма просвітянами міста Тернополя». Третя зірка для учителя-журналіста тернополянина Григорія Брубези. Не минуло і півроку, як він пішов у вічність. Ми дуже вдячні місту Тернопіль за таку пошану. Ми вважаємо, звичайно, що тато цього достойний, і дуже раді, що це визнали також тернополяни і міська рада, і Тернопіль. Від нього йшла така любов до міста і для того, і до того всього, що робиться в місті, до всього Тернополя. І ця зірка вшанує пам'ять Григорія Миколаєвича. І як такого почесного тернополяна, напевно, що нашого міста. Це був мій перший керівник, і в мене особливе, завжди буде особлива пам'ять про нього, особлива вдячність. Це ази, правила у роботі, це такий батько роботи. У День міста зірка Тернопільського театру народний артист України В'ячеслав Хім'як отримав свою бронзову зорю. Це найтяжче випробування, коли тобі дають, фанфари грають, і ти маєш лишитися тим, хто ти є. Ну, це відповідальність, це я говорю так. А от з точки зору, ну, приємно, дякую всім, хто до цього долучився. Беззаперечно, В'ячеслав Антонович Хім'як, це зірка національного масштабу, тому що його знає вся Україна, і не тільки Україна. Це людина, котра, власне, забезпечила завтрашній день театру, тому що в нас основу вже сьогодні театру. Відсотків на 60 складають його випускники, його учнів, актори вже з званнями, актори, яких знають не лише в Тернополі. І, звісно, що це приємно, коли тебе шанують, коли ти живий. Бронзові відзнаки на алеї зірок у Тернополі вперше встановили в 2011-му, 28 серпня, у День міста. Відтоді за 8 років вже встановили таких 22 зірки, згадує скульптор Дмитро Пилип'як. Приходилось інтенсивно працювати, тому що я виконую тільки гіпсову модель, яку ми перевозимо до Львова, і на львівській фабриці скульптурні її відливають з бронзу. Ну, бронза вага десь приблизно до 40 кілограм, зірка розміром 46 на 45 сантиметрів. От. Потім вони тут монтуються на бруківку. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Сьогодні на Тернопільщині сталися дві пожежі. У Кременці горіла кімната у приватному житловому будинку. І в Козові вогонь спалахнув у гаражі. Полум'я рятувальники загасили. Травмованих не було, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. А у селі Метенів Зборівського району працівники служби надзвичайних ситуацій вилучили вибухонебезпечний предмет. Його уже знешкодили у безпечному місці. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа.
І сьогодні у Тернополі стартував квест «Цілі сталого розвитку ООН». Протягом 4 годин дві команди учасників відповідали на інтелектуальні завдання, які стосуються охорони навколишнього середовища, здорового способу життя, гендерної рівності. Як це було, бачила Анжела Шова. Учасники квесту збираються в парку імені Тараса Шевченка об 11 годині. Зараз відбувається реєстрація учасників квесту. Після цього їх розділять на дві команди. Успіх кожної команди буде залежати від кількості правильно виконаних завдань. За кожне завдання учасники отримуватимуть спеціальну наліпку – жовтого, червоного, зеленого та синього кольору. Член ініціативної групи ООН Ірина Сухецька розповідає, квест складається з 17 локацій. Ми проводимо квести в різних містах України. Уже були проведені квести у Дніпрі, Святогорську, Сєвєродонецьку. Зараз в Тернополі, також на вересень заплановано ще більше міст і більше квестів. Виходить, що така, якби, є 17 столів, тобто, які відповідають кожній цілі сталого розвитку. Вони були засновані у 2015 році, щоб до 2030 року запобігти виникненню різних проблем у світі глобальних, такі як, наприклад, голод, гендерна нерівність, бідність і так далі, забруднення навколишнього середовища. Так, і ось ми зараз збираємо дві команди, і вони будуть рухатися по всіх інстанціях і виконувати різні інтерактивні завдання. Соломія Пелех каже, про інтелектуальну гру дізналася з інтернету. Мені стало цікаво, подивилася на цілі сталого розвитку. Зацікавилася цим, вирішила прийти. Я знаю, що є такі, як бідність, проблеми з забрудненням. Це доволі так проблематично, оскільки мало хто задумується зараз над цим, особливо молодь. Володимир Москалюк прийшов на квест з друзями. Взагалі не в багатьох квестах брали участь, ну, особисто я. Але сюди приїхали, щоб гарно провести час і, ну, загалом отримати новий досвід в різних сферах, особливо там такі як гендерна рівність, тому що це зараз досить важливі питання, там якісна освіта, чого деколи бракує нашій Україні. Квест розпочинається. На одній з 17 станцій волонтер Надія Гута розповідає про цілі ООН. Після цього дає завдання першій команді учасників. На кожному пункту будуть різні завдання по цих 17 пунктах, і кожен за щось відповідає. Щось відповідає за гендерну рівність, щось за голод. Тобто, щоб учасники більше знали інформації і більше обдумували самі завдання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, квест «Цілі сталого розвитку ООН» тривав 4 години. За цей час учасники в інтерактивній формі мали більше дізнатися про ті соціально-економічні проблеми, з якими бореться світ. Переможці отримали подарунки. Тернопільська область на 65% покрита аналоговим мовленням, на 36% – цифровим. З 1 вересня на території України відключать аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства обласної державної адміністрації Володимир Шашкін. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщицькому районах. Наша знімальна група побувала у селі Гранітне Монастириського району. Репортаж Марти Журавель. Зараз ми знаходимося у селі Гранітне, що на Монастирищині. У цьому районі області майже відсутній цифровий сигнал, погано ловить аналоговий. Майже на усіх будинках в селі бачимо супутникові антени. Уже років 5 стоїть тарілка і ніяких проблем з телебаченням немає. І що то було, вітерець трохи, що-небудь, і взагалі нічого нема. Мигало, все, тепер проблем немає. Є тарілка, є антена. Бабка на антені, ми на тарілці, більш сучасно. По якості на тарілці набагато краще, звичайно. Ну, на антені залежить від погоди, від там ще деякісь поміхи є. Тут я не спеціаліст на цю тему, але не знаю. Ну, а тарілка вже краще показує багато. Ми маємо тарелі, то що нам, ми з цього ще не боїмо, ми тарелі поключали. Все ліпше показує.
бо це є багато каналів, є ще що дивити, а там лише два. Сільський голова села Гранітне Степан Оленчук розповів, що у селі є близько 10 сімей, які наразі користуються лише аналоговим сигналом. Допомогти людям із купівлею тюнера чи супутникової антени у сільській раді не можуть. На сільському бюджеті на цю справу немає взагалі нічого, ні копійки. Ми зарплату отримали тільки ще за лютий місяць, так що в нас аналогів немає ніяких. А далі як буде, що я можу сказати? Як буде? Будуть люди рятуватися, я так зрозумів, як зможуть. А наша сільська рада безпомочна. За словами начальника відділу інфраструктури Тернопільської облдержадміністрації Володимира Шашкіна, ставити додаткові вишки в області не планують. Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. З 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубок розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий, це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення, або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає, або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Марта Журваль, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, відтепер у Тернопільській обласній державній адміністрації працюватиме гаряча лінія, де надаватимуть роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. Номер телефону 43-00-84. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, а головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі! We'll be right back.